Фотографії є? Ви повинні стати. Тільки викопами? У Львові стартували Дні молоді. Понад 470 учасників із парафії Львівської архідіецезії, а також посланці із інших дієцезій в Україні, беруть участь у 22-х днях молоді, які цього року проходять під гаслом «Марія встала і пішла швидко». Це цитата із Євангелії Святого Луки. Перша зустріч розпочалася молитвою увечері 8 вересня у Львівській вищій духовній семінарії в Брюховичах. Після реєстрації та поселення молодь зібралася у семінарійній каплиці, вступне слово виголосив отець Роман Брода, присутні спільно заспівали гімн до Святого Духа та привітали співом і молитвою мощі Марти Вєцької. Конференцію на вступ мала сестра Галина Луптович із згромадження дочок Милосердя Святого Вікентія Деполь про життя та служіння блаженної Марти Вєцької. Потім після вечері була спільна хресна дорога лісовими стежками Брюхович, де молодь разом молилася за святість та єдність своїх сімей і просила Бога дар миру і перемоги для України, а також опіки і благословення для наших захисників. Серед тематичних конференцій підніметься питання також волонтерства і служіння Карітасу в Україні в умовах війни. Стояння перше. Ісуса засуджено на смерть. За нас ти страждав. Тобі, Ісусе Христе, страждаючись з нами, Христе,